Остання сесія року відбулася у Дніпрі. Прийняті рішення здебільшого технічні, так зазначають обранці. Та серед того, що ухвалили, є і соціально важливі проекти і програми. Не обійшлося, звісно, без словесних баталій. Що підтримували та над чим сміялися, та через що сперечалися депутати Дніпровської міськради, знає Алевтина Варава. На етапі затвердження порядку денного зняли з розгляду майже всі пункти стосовно врегулювання ринку зовнішньої реклами, а пізніше не проголосували і той, що лишився. Міський голова вважає це зізнанням від депутатів. Мовляв, мають бізнес і захищають його. Депутати, які мають відношення до партії «Громадська сила», і частина депутатів, які мають відношення до фракції «БПП «Солідарність», показали, що вони не заінтересовані в урегулюванні рекламного ринку. Показали, что они заинтересованы, чтобы город был заставлен уродскими рекламными конструкциями. Опоненты же, в свою чергу, зауважают. Их нужно сокращать, но пропорционально у всех. Но не выборочно выезжать ночью только сносить бигборды, которые имеют отношение к активистам громадской силы. Майже ціла сесійна година пішла на емоційний виступ Руслана Вишневецького. Виключений з фракції опозиційного блоку, він звинуватив колишніх однопартійців у популізмі, нераціональних зауваженнях і проєктах, проведенні профінансованих мітингів. Показував довгі відео. У залі тим часом нетипова повна єдність. Регочуть представники усіх політсил. Централізованим способом на 7 автобусах «Лоцман» були підвезені 300 чоловік. Катастрофическая ситуация на востоке страны. Неужели вы не понимаете и не осознаете, что ваши действия являются губительными для мирного города? Надо проинформировать, что в городе открылся кинотеатр IMAX, там можно пересобираться, там экран побольше, можно смотреть фильм. Серед фінансових питань – зміни до бюджету 2017 через додаткові субвенції, які не були враховані. Також перерозподілили кошти між програмами та виділили 8 мільйонів гривень на матеріальну компенсацію вартості житла, яке придбали атовці та члени їх родин. У наступному блоці чимало часу зайняло питання виділення коштів на програму «Дебати у школах». 18,5 мільйонів на 5 років викликали запитання, чи доречна недешева риторика, коли в класах інших проблем чимало. Подібні програми якраз і призводять до того, що в нашому суспільстві змінюються люди і нове покоління зможе вирішувати проблеми наші зовсім по-іншому. Вместо того, щоб реально улучшати качество життя людей, придумываются такие фейковые направления, через которые очень удобно вымывать бюджетные деньги. Програму прийняли. Декілька питань голосували з другої спроби. Хтось не встигав. Не успели проголосувати? Так внимательно следите за ведущим. Не успели проголосувати? Ставимо ще раз. Прийняли звернення до Верховної Ради. Наразі територіальна громада втрачає кошти через виплату збору на виконавчі провадження. Цього хочуть позбутися. Затвердили безкоштовний проїзд у міському транспорті для дітей-інвалідів. Надали містянам можливість оформлювати договори на особові рахунки у місцевих радах. Практично ніде не було проблем, крім індустріального району. Однак в індустріальному районі була величезна проблема. Люди не могли переоформити лицеві рахунки. І на цей день вже ця можливість індустріальному району надана. Питання комунальної власності земельних відносин і містобудування приймали блоками. Так пройшла остання сесія 2016 року. Алевтина Варава, Дмитро Большак, новини 9 каналу.